Усе Білогір'я вбралося у вишиванки. Святковою ходою селищем пройшлися ті, хто творить його сучасну історію. Дорогою колоритна ріка ставала все більш повноводною, зрештою увілялась у велелюдне свято району. Дуже чудово, що наша Україна є незалежна. І, так би мовити, ніхто не міг знати, що сьогодні у нас не проголошена війна, так би сказати, але вона все-таки є і хлопці захищають. І, так би сказати, ми тут підтримуємо тих хлопців, які там напередку. На кінець-то ми почнемо шанувати те, що маємо. От тепер, коли нам дійсно незалежність дається кров'ю, потом, от тепер ми почнемо відчувати, цінити, шанувати. Ну і дуже приємно, що наш там труд був немарний, подивитись на цих людей, вони не в окопах, вони не в розвалених будівлях, ситі, довольні. Це приємно, і ми цим дуже-дуже задоволені. Сім'я Немировичів, вклавши спати найменшого, теж поспішає на свято. Голову родини з війни чекали довгих 15 місяців. Синові тоді особливо близькими стали рядки. Повертайся додому живим, твоя усмішка нам так потрібна. Повертайся додому живим, тебе чекає ненька рідна. Поглянь на небо і простори, повір у те, ти не один. Ти вірний воїн без розмови і свого батька справжній син. Слава Богу, він повернувся живий, здоровий. Ми дуже щасливі, що він повернувся до нас. Мусили довго дати, отдали довго. Буде треба, підемо ще. Це дай Бог, щоб його вже не було, щоб воно прекратилося, це вже все. Свято рясніло дітьми. Вони на атракціонах, у візочках, на сцені, в глядацьких рядах і на руках. Діти – це найбільше щастя, що може бути, особливо у чоловіка. Насправді цю малечу привів на свято отець Павло, який разом із монашками та благодійниками опікується ними у родинному домі, що при місцевому костелі. Свято вам подобається, дітки? Так! Кожна із 25 сільрад у своєму наметі продемонструвала таланти громади і пригощала, чим багата. Зюминку нашої сільської ради є вареники, так що запрошую всіх. О, так. Смачні. Вареники вилкою не беруть, руками завжди вийшло. Дуже смачні. Ми дійсно, що вони зроблені руками умільців від душі. У цьому наметі і співає, і вітання приймає ровесниця незалежності Людмила Бахмацька. Мені дуже приємно, що мене щороку вітають в той самий день, коли вітають цілу Україну. Вироби народних умільців – одні кращі за інших. Двохлітрова пластикова бутилка, її обмотав тканиною, обмочив суміш цю цементу піску і вже готова ваза. Акриловою краскою покрасив, як тобі заманеться, лаком скрив і все, можуть букети стояти. Розмаїття страв, короваї вражають. Ми побачили, що насправді в нашій українській землі ще не перевелися народні умільці. Сьогодні надзвичайно важливе свято на Білогірщині, в Білогір'ї, тому що представлена без виключення кожна сільська рада і кожна неповторна, кожна своїм колоритмом представила місцевий фольклор. Ми маємо чим гордитися, ми маємо про що говорити, ми маємо що показувати. І надзвичайно сьогодні прекрасне свято. Я всіх вітаю з Днем Незалежності. Хочу побажати всіх родинного затишку, сімейного благополуччя, всього найкращого і хай буде мир на землі. Традиційні смаколики селяни щедро приправили жартами та піснями. Свято на Білогірщині і взагалі свято святкує вся Україна наша. Настрій взагалі радісний, веселий, і сонце світить, і гарні концерти, діти. Є багато людей, бачите, всім подобається свято. Тут все катили. Всім побажати хочу миру, саме основне в теперішній час, добра, достатку, благополуччя, всіх благ земних всім, святом всіх. Протягом півроку від села до села передавалась естафета районного конкурсу «Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща безцінна кохана земля». Розпочалась ще в лютому з Квітневської сільради. Від районного відділу культури привезли нам біле полотно, в якому були вказані контури нашої сільської ради, в якому ми мали вишити свою сільську раду, вишивали наші вишивальниці, наша культура. Підготували концерт, у нас було свято приурочене так само учасникам АТО, тому що свято до незалежності України, і так само, як почали ми цю тематику, так сьогодні ми теж представили.
У фіналі конкурсу кращі із своїх художніх номерів представила кожна сільрада. Символічно, що їх 25. І кожна вишила свій клаптик на карті району, презентувавши її на святі як символ єдності. Ми довели, що Білогірщина – гарна, одна, єдина родина. І ніколи нікому не вдасться її розділити, як не вдасться розділити Україну. Якщо ми матимемо таку багату культуру, якщо ми шануватимемо її, берегтимемо свій національний скарб духовний, і свої традиції, звичаї, то Україну ніколи не здолає ніякий ворог. Вишита карта буде поруч із 24-метровим рушником, подарованим громадою Білогірщини краєзнавчому музею на попередню річницю незалежності. Одна єдина,